Доброго часу доби, ми з України, вас вітає Медфлешка. Чи користувались ви колись коренем женьшеню, екстрактом ехінацеї, чи заварювали ви колись чай з лимонника? Це все препарати, так звані рослинні препарати, які належать до адаптогенів. І сьогодні ми з вами розглянемо, наскільки науково обґрунтованими є ці препарати, їх дія, механізм дії, які в них є ефекти, побочні ефекти і чи можна використовувати їх в звичайному житті. Взагалі адаптогени наразі є дуже такими актуальними препаратами, тому що вони дещо покращують нашу адаптацію до стресу. Це не токсичні рослини, які рекламуються як такі, які допомагають організму протистояти будь-яким стресам. Це і фізичні, і хімічні стреси, стресорні чинники, і біологічні. Це трави, коріння, які використовувались століттями в китайській, аюрведичній традиціях лікування, але сьогодні вони дійсно переживають ренесанс, відродження. Особливо такі, як священний базилік, їх можна їсти як частину їжі, також як добавки, які споживаються як бади так звані, або які заварюють у чай. Адаптогени – це лікарські препарати рослинного походження. Вони працюють, щоб протидіяти наслідкам стресу в організмі. Стрес, про нього я вже знімала відео, і в мене є матеріал саме про стрес, де я говорила в контексті війни, як стрес на нас впливає. Отже, стрес, він викликає реальні фізичні зміни в організмі, в тому числі він шкодить неврологічній, ендокринній і імунній системі, якщо він є хронічним. Звісно, якщо це гострий стрес, він лише допомагає нам вижити. Адаптогени мають стимулюючі властивості, які допомагають протидіяти цим шкідливим ефектам. Адаптогени, вони були вперше вивчені під час Другої світової війни, коли вчені шукали спосіб допомогти здоровим пілотам працювати на ще кращому рівні. По суті, вони шукали таку таблетку супергероя, яка дозволила пілотам літати краще, швидше, довше, і вони думали, що знайшли її у формі адаптогенів. Радянський Союз також публікував військові дослідження про стимулятор, який використовувався в цій державі. Також з історії відомо, що деякі ягоди, насіння вживаються в їжу і наразі вживаються мисливцями, які стверджують, що після вживання вони стають більш витривалими, в них зменшується спрага, голод, виснаження, і це навіть покращило їх здатність бачити вночі. У 1998 році управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів визначило адаптогени як новий вид метаболічного регулятора, який, як було доведено, допомагає в адаптації до навколишнього середовища і запобігає зовнішній шкоді. Дія рослинних адаптогенів посилює або зменшує хімічні реакції в організмі. Наприклад, якщо ви відчуваєте стрес, тобто при стресі підвищений рівень кортизолу, адаптоген буде знижувати рівень цього гормону. Якщо ви відчуваєте хронічну втому з низьким рівнем кортизолу, навпаки, буде підвищувати його рівень. Тобто буде забезпечувати гомеостаз, сталість внутрішнього середовища в нормальних таких межах. Адаптогени також працюють на молекулярному саме рівні, вони регулюють стабільний баланс у гіпоталамусі, гіпофізі, надниркових залозах, і вони беруть участь у реакції на стрес і зламують цю реакцію. Ми знаємо, що реакція на стрес перебігає в три стадії. Це фаза тривоги, фаза опору і фаза виснаження. Коли ми стикаємось з якимось стресором, ми починаємо піднімати, наприклад, тяжкості, і наше тіло реагує, викидаючи гормони, як адреналін, наприклад, які покращують роботу м'язів, збільшують нашу здатність зосереджуватись, приділяти увагу виконанню завдань у фазі опору. І саме фаза опору буде подовжуватись, якщо ми будемо застосовувати адаптогени. Тобто, якщо, наприклад, ми вже почуваємось погано, відчуваємо втому якусь там сонливість, то часто, густо застосовуємо адаптогени. При цьому кофеїн він не належить до адаптогенів. Він належить до адреноміметиків з фармакології, які збуджують саме адренорецептори. І він не захищає, а здебільшого збільшує тиск і так далі. Кофеїну, бензоат натрію, наприклад, ми використовуємо при різних гіпотензивних станах. Ось, і окрім цього, до речі, кофеїн, він все ж таки до нього виникає залежність. Кофеїнова так звана залежність. А адаптогени, в свою чергу, не викликають залежність. Отже, механізм дії більшості адаптогенів – це те, що я знайшла з підручнику фармакології Чекмана, досить такий взнаваний підручник у медичній спільноті. Це пов'язують дію адаптогенів з активацією синтезу рибонуклеїнової кислоти і білків у клітинах, внаслідок чого спостерігаються відновлювальні процеси. Окрім цього, багато адаптогенів мають антиоксидантну дію, тобто допомагають у знешкодженні утворених у процесі метаболізму в клітинах активних форм кисню, які в нормі можуть порушувати мембрани і спричиняти загибель клітин. Ну, звісно, в нормі цього не відбувається, якщо у вас немає там гіповітамінозів серйозних, то це не настільки критичне, але тим не менше антиоксиданти завжди цінуються. І також зменшення біохімічних порушень у випадку, знову ж таки, стресових реакцій, тобто нормалізація функцій гіпофізоадреналової і імунної системи. Ну, звісно, у кожного адаптогену, в кожної рослини є механізм дії, який переважає. Там у когось відновлювальні процеси, у якогось препарату, у якогось антиоксидантні, у когось там стимуляція імунітету. Адаптогени також вивчали на тваринах, на ізольованих нейрональних клітинах і виявили, що вони мають властивості, такі як нейропротекторні, тобто захист нейронів, клітин нервової системи, мають противтомні властивості, антидепресивні ефекти, стимуляторні ефекти центральної нервової системи, підвищують розумову працездатність, увагу, запобігають стресам і втомі. Звучить дуже добре, і дійсно це доведено. Прихильники також кажуть, що, які саме вже вживали адаптогени доволі часто, кажуть, що в них загальний стан здоров'я покращується, фізична, розумова активність покращується, допомагають вони при болю, запаленні, фіброміалгіях, проблемами зі сном і гормональним дисбалансом, який впливає на нервову систему, наприклад, шляхом виробництва енергії, необхідної для організму для більш ефективного використання поживних речовин. Ну, тут я привела зараз, привела я список адаптогенних трав і їх основних властивостей. Це така таблиця, взята з іноземних джерел. Тобто тут наведені адаптогени, їх можливі, їх ефекти найбільш такі виражені і можливі побічні ефекти. Бо дійсно, як і будь-яка рослина, як будь-який препарат, є побічні ефекти, але вони в основному пов'язані там з диспептичними проявами і з алергічними проявами. Але їх треба брати також до уваги. І деякі препарати такі протипоказані при вагітності, наприклад. Наприклад, корінь солодкий може спричинити високий кров'яний тиск. Ну і знову ж таки не підходить під час вагітності. Але корінь солодкий при цьому доволі добрий антиоксидант. Тобто, якщо у вас, наприклад, немає вираженої гіпертензії, тобто гіпертонічної хвороби, і ви не вагітна, то якщо ви хворі, то це дуже також добре застосовувати корінь солодкий. Він є в чаях, я знаю, у різних зборах. Знову ж таки, базилік, куркума застосовується, ягода годжі. Окрім цього, зверніть увагу, що тут не було наведено ехінацеї. Ехінацеї – це такий дуже розкручений адаптоген, який дуже багато кому подобається, роблять навіть сиропи з ехінацеєм. І говорять, що він дуже добрий імуномодулятор. При цьому на фармакології, коли ми вивчали адаптогени, все ж таки нам сказали, що дослідження не настільки підтверджують його високу роль. Ось саме ці препарати, які я вам навела, вони досить підтверджені дослідженнями. А ось у ехінацеї таких якихось серйозних ефектів не було помічено у ході досліджень. Я також тут наводжу 3 основні адаптогенні трави, які були добре вивчені і визнані безпечними і нетоксичними. Це сибірський жіншень, арктичний корінь, або його називають радіола рожева, і китайський лимонник. Сибірський жіншень – це така трава, яка не є жіншенем, але діє схожим чином. Вона може допомагати уникнути втоми, стресу, дуже добре підходить при стресі. Також арктичний корінь – це така трава, яка застосовується в основному як імуномодулятор також, а також при різних болях, наприклад, як головний біль, ну, не сильних болях, зрозуміло. І останній – це такий лимонник, він дуже добрий адаптоген, тому що він трохи так збуджує при втомі, при якихось таких станах, слабкості. Він збуджує і також стабілізує рівень цукру в крові. І добре покращує функцію органів детоксикації, це печінка в основному. Ну, звісно, ви повинні поговорити зі своїм лікарем, якщо ви особливо приймаєте ще якісь препарати, якщо у вас є хронічні хвороби, тому що деякі все ж таки рослини, вони є не змішуваними, тобто вони не підходять при прийомі в комбінації з якимись препаратами, можуть негативно взаємодіяти з ліками. Також є мало доказів того, що вони можуть викликати якісь серйозні побічні ефекти, але якщо ви також алергік, то вам необхідно провести таку реакцію чутливості, зробити якусь маленьку подряпинку із соком цієї рослинки або якимось цим препаратом, трохи потерти шкіру, і тоді, якщо у вас буде виражена гіперемія набряк, тобто почервоніння гіперемія, то не потрібно, звичайно, вживати такі препарати. Ну, окрім цього, можуть викликати різні такі шлунково-кишкові дистреси в деяких людей. Від цього ми не застраховані, звичайно. Ну, якщо говорити про користь ще адаптогенних трав, то дослідження виявило, що їх можна використовувати для зміцнення здоров'я, для покращення загального самопочуття, у якості доповнення до традиційних ліків, при конкретних станах, проблемах зі здоров'ям. Також доведено, що вони допомагають людям із серцево-судинною системою, з порушеннями, хворобами серцево-судинної системи і з певними неврологічними розладами. Особливо з розладами, які виникають з віком. Ну, наприклад, той ж самий старечий делірій і так далі. Старече слабоумство. І, наприклад, у дослідженні, воно таке найбільш повне, я дам на нього також посилання в описі, було виявлено, що арктичний корінь допомагає підвищити активність і продуктивність людей при застосуванні разом з антидепресантами, знову ж таки, при депресіях. Немає при цьому побічних ефектів, які задокументовані, допомагає швидше відновлюватись людям, які перенесли якісь там інфекційні хвороби, як грип, наприклад. А лимонник був визнаний найбільш корисним при застосуванні із загальним виснаженням, з низькою фізичною і розумовою працездатністю. Також встановлено, що він особливо корисний при певних неврологічних розладах, психічних розладах, як шизофренія, у покращенні функції легень. І він, на відміну від інших стимуляторів, як кофеїн, знову ж таки, організм не стає толерантним до нього швидко, і тому його можна ефективно застосовувати у таких же самих дозах. Приймати адаптоген при хронічному стресі нераціонально, тому що причина стресу, звісно, нікуди не дінеться, і ваш організм все одно рано чи пізно виснажиться. Ну, зрозуміло, що ніяких серйозних там побічних ефектів не буде, якщо ви будете приймати адаптогени при своєму хронічному якомусь стресі, але тим не менш все одно краще буде боротись зі самим стресором. Як кажуть, реакція на стрес направлена або на втечу, або щоб боротися. Борись або тікай. Так звана реакція. Тому стресорний чинник необхідно або долати, або тікати від нього, але при цьому намагатись, щоб стресорного чинника не було у вашому житті. Звісно, якщо ви під час війни сидите і не їдете за кордон, якось необхідно боротись з цим стресором. Саме тому я хочу вам порекомендувати, якщо ви ще не підписані, на канал Діни Веселкової. Це жіночка, дівчина, не хочу говорити жіночка, дівчина, дуже приємна, психологиня, психотерапевтка, сімейна, також системна психологиня, і вона досить добре, нещодавно я бачила в її відео, вона розповідала про свої лайфхаки, як вона бореться з цим стресом, пов'язаним з війною. Ось, і таким чином треба все одно стрес якби зменшувати і нівелювати. Вони, адаптогени, приносять, звісно, певну користь для здоров'я, але при цьому також треба мати на увазі, що управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів не контролює якість або чистоту трав і добавок, саме як от безрецептурних продуктів. Тому знову ж таки, треба, якщо ви купуєте навіть в аптеці, треба перевіряти, наскільки якісно зроблений препарат, подивитись, чи напильна ця трава, якщо це сушені якісь квіти і сушений збір. І, звісно, поговорити зі своїм лікарем, чи слід вам приймати адаптогени. В принципі, це все, що я вам хотіла поговорити і розказати саме про такі прикольні рослинні препарати. І на все добре, до наступних моїх відео.